Що, балансірчик, піймай мені, підмани мені рибку. От так скажем, підмани мені, будь ласка, рибку. Бляха, оце зійшов. О! Взяв. Який ще був. О, дивіться. Теж бачите такий. Півкіла. Півкіла укнець. Так, ви трошки в стороні, я так зрозумів. Сидите. Бляха, він був. Є. Всім привіт. Вітаю вас на своєму каналі. На дворі 8:30 ранку. І я вже окунчика впіймав. Такий десь грам 600. Але гарненький окунець. Ну, вийшов я сьогодні не на окуня. Вийшов я, чесно, на судака. Я шукаю судака, але я вже на цій водоймі вже третю неділю я виходжу шукати судака. І останній раз я був, я знайшов місце з окунем. Це тут, де я зараз сидю. Я під вечір знайшов місце, де окунь сидить. Я впіймав одного гарного, і дрібні клювали. Це я зранку став попробувати, чи окунь бере. Як бере, хоч піймати декілька штук. І можна собі йти шукати судаків. Я на дуже великій водоймі. Це Швеція, Стокгольм. В Швеції це третє за розміром озеро. Меларен називається. Ви тільки уявіть, 1140 квадратних кілометрів. Максимальна глибина 64 метри. Та тут життя не хватить, щоб кожен куточок провірити, проребачити. Дуже, дуже велика водойма. Пішли морози, і водойма ця стала. Так що пробую шукати судака. Ну, зараз ранку трошки окунців. Постараюсь хоч декілька штук піймати. І можна собі спокійно йти шукати судаків. Я на останній рибалці знайшов це місце. Знайшов це місце, дивіться, як далеко від берега. Це я звідти зайшов, як далеко від берега. Бо інший берег аж там далеко, десь там видніється дерево. Далеченько від берега. Тут якась мілина є, що я на карті видився, є мілина. І тут біля цієї мілини сидить окунь. Перша лунка. От минулий раз я тут піймав окунця, я так і поставив собі точку, і це першу лунку я зробив. Попробую, мені багато не треба, мені хоч таку декілька гарних окунців, і я спокійно піду шукати судаків далі. Я кажу, це вже третій вихідний, в який я виходжу за судаком, пошукати судаків. Щось мені не щастить. Зимою я судака ще навіть не ловив. І ця водойма стала, і мені дуже закортіло пошукати судаків, бо вони тут є. Водойма дуже велика, тут риба різна є. Ця водойма в Балтійське море впадає, риба різна є. Це такий дрібний окунь бере. Не буду, випускаю, нехай підростає. Повинен більше сидіти окунець. Я собі там запланував місця, де так може сидіти судак. Це треба піти провірити. Я минулий раз тут три острова, біля цих трьох островів провіряв, знайшов місце, де окунь є. Одне, ну такий окунь, до 300 грам клював. Але дуже багато його якось там було. І це тут знайшов під самий вечір. Цього місця провіряв. І є окунь. А це ось зранку прийшов, став. Да, дрібний клює. Хоп, і проскочив щось і більшеньке. Так що постояти. Трошки вліво-право розбри. О! Оце вже брав щось більший.
це дрібний, а то брав щось більшенький. Балансирує сьогодні такого, на скільки це він? На 17 грам балансир. Більше використовую, бо все ж таки надія, я думаю, тут може і не тільки окунь сидіти. Тут типу як мілина, то я так розумію, хижак сюди. Мілина така до метра глибиною є місце. І думаю, що хижак сюди приходить, як то малька їсти. Може не тільки окунь сидіти, може і судак. Я тут це місце я провіряв, бо теж була надія, що судака знайти. Але ні, окунь, сидів окунь. Може є і судак. Ну я поки на цьому місці, то на балансира подергаю. Щось там дзебає. Великий балансир, не завжди дрібний окунь може його вхопити. Один відцепився, то другий підцепився. Він зійшов під самим верхом. Блід цокнутий зійшов. О! Оце ти як так? Бистро. Це вже гарний. Хе-хе-хе, дивіться. Ще один красень. Ще один красень схопив. Ну ти один там підплив? Чи у вас декілька? Ти вже схопив, як балансир падав. Кинув на дно, бачу, щось тримає. І опять є. Я зійшов. Опять на дно кинув ти щось. Вже б'є. У вас тут стеляно. Ай, зійшов. Ну дрібний, це дрібний був, так що не так шкода. Зійшов, то зійшов. Великих шкода, як сходять. Ну ж, ну, можна, в принципі, такі брати, але нехай живуть. Я сьогодні добрий. Я сьогодні добрий, живи. Прийду завтра злий, от тоді ночувайтеся. А сьогодні живіть. Жартую, завтра не прийду, завтра вже на роботу. Не хочеш більше? Що це буде? По одному з кожної лунки? Добре, лунок значить буду більше робити. Чому проблема? Давайте вже раз-два нахапайтесь. Мені б з якихось декілька штук, щоб вас було б. Ну, якщо таких, то, бо другий такий самий, ну, трошечки менший першого. Перший 600 грам, другий пів кіла, 500 грам. Ще таких зо 3 штуки, і, в принципі, можна спокійно йти шукати судаків. Я ж за судаками прийшов. Приплив. Щось я так тугенько йшов, окунець. Ти тугенько йшов. Мені здавалося, там щось гарне. Він
Живи. Тугенько пішов. Що кунець. Ой-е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 -
Свіженька луночка. І кабанчик є. Так, скажи мені, а? Я тебе відчеплю. О, дивіться, який кабанець. Гарний, свіженька лунка. Якось я трошки в сторону пробував. Свіженька луночка є. Що, ви з цієї сторони десь сидите, да? Може і так. Я пошукаю. Може якраз знайду ще. Так, третій є. Ну, бачите, нема таких під кілограм. 500-600. Це теж такий 500. Ну, то перший був більшенький трохи. Свіженька луночка. Дрібний, ні разу нічого не вдарив, це одразу взяв. Сидів поруч. Ну що, ти один був тут? Та комедія. Чого ж один? Ти що, ні з ким не дружиш? Один гуляєш? Бляха, оце зійшов. О! Взяв. Який ще був. О, дивіться. Хе-хе-хе. Теж, бачите, такий. Півкіла. Півкіла у кунець. Так, ви трошки в стороні, я так зрозумів. Сидите. Бляха, він був. Є. Є. О. Це вже кіло. Це вже кілошний. Ну, скажи, а я тебе покажу. Дивіться, це вже кілошний окунь. Так. Ну і що, ви в стороні трошки сидите.
Ну тепер можна йти і судаків шукати. Окунів я наловив вже все. Бачите, одна лунка якого жару дала. Одна лунка, якого результату показала, три штуки. Майже один за одним. Пробував ще, вони ще тут є. Як це воно так? Так якось хтось підкинув. Так, є. Є ще один. Давай в лунку не влазиш. Став поперек. Розчеперився. Зараз ми тебе заспокоїмо. Привідаю. Гачечка. О, і це четвертий. Найшов, де сидять. Нереально, де сидять. Є, і вони ще тут є. Побачу, зараз ще одного фімаю. Я бачу, як він. Він буває пливає, навіть балансир чіпляє. Спиною чи якось. Так, є дрібний. Треба швидко туди назад. Дрібний, от наш ти взяв. Ти мені розлякуєш гарних окунців. От не кажіть, що більше не буде. От не віру. Не віру, бо ви тут є. І такий кльов пішов, і якщо чесно, я вже не дуже хочу йти шукати судаків, бо реально такі якось цих чотири окуня. Та гарно один за одним. Хап-хап-хап. Це цікаво, як такі кабани клюють. То цікаво. А не отакі дрібненькі. Але ж хочеться судака знайти. Піду я. Я ще трошечки посидю буквально. Зараз цю лунку. Ще якихось 10 хвилин посидю. Зроблю тут поруч, десь тут то. І назад десь тут зроблю. Теж по якихось 10-15 хвилин на лунці посидю. Зберу цих кабанчиків. І буду йти на свої пошуки. Хочеться ж знайти. Є, другий раз взяв. Я перший раз взяв та й зійшов. Є, дивіться, ще один гарний. Якось так за кінчика вхопив. Так, ось який гарненький окунець.
Місце таке, бачу, що тут можна цілий день рибачити. Аж перший, аж там того я впіймав, ось там останніх впіймав. І це, дивіться, куди відійшов далі. І риба клює. Велике місце з окунями. Реально. Так що можна тут цілий день рибачити. Але все, я, ну, це остання лунка. Остання лунка, попробував трошки далі, чи буде клювати. І збираюся, йду в пошуках шукати судака. Може пощастить, може. Але треба пошукати. Навіть якщо знайду ще якесь місце з окунями, то плюс ще одне місце буде. Але все ж таки, поки є тут лід на цій водоймі, то треба пошукати судака. Є! Є! Ну сюди! Пляп-пляп-пляп-пляп. Трошки я затримався на цьому місці. Якось планував декілька окунців йти шукати судака. Але такий гарний кльов. Дрібного дуже багато. І дві таких кабанчиків піймав. Кіло. Ну хай навіть 900 грам. Не буду зараз на ваги кидати. Можу десь там вдома, а потім на відео напишу. Холодно не хочу доставати. 8 окунців, які гарних. І всі на такого балансира. Це в мене 17 грам. Дуже гарне місце, якщо чесно. Я це місце останні вихідні, як був ввечері, а вже пізно було, вже ввечері я знайшов, я одного окуня впіймав. Я собі точечку поставив, а сьогодні, бачите, зранку прийшов. Я що провірав, воно дуже велике. Воно реально дуже велике. Але буду йти, я вже тут так 3 години. Я вже тут 3 години. Буду йти, я ще хочу пошукати судака. Так що поки що з вами не прощаюся. Іду шукати судаків. І що ви собі думаєте? Не знайшов я нічого. 3 години обшастав, пошукав, нічого. Я не просто так навмання, я за холотом провіряв. Знайшов я одне місце, це я зараз на ньому. Я ще тут трошки якихось півгодинки, поки ще видно, то ще попробую. Є якась риба на дні, і вище дна, і на дні величенька риба. Раз навіть пробував взяти, навіть по вуці відчув удар. Чи то щука, чи то судак, так я не зрозумів, ну велика риба. Не хоче, я які наживки не пробую, воно не хоче. Щось як то пробує, піднімається, хоп, і собі обертається, і все. Не знаю, щось мені сьогодні не пощастило. Не тільки сьогодні, це вже треті вихідні, я судака шукаю. Добре, хоч я зранку окунів натягав трошки. Ну, що поробиш. Буду пробувати наступного разу. Вам дякую за увагу. І пока. До зустрічі на моєму каналі.